מוישישס מיליוני הקדושים שנגדו ונטבחו ונשפטו על קידוש השם. Поминальною молитвою, палаючими лампадками та відкриттям меморіальної дошки загинувшим євреям Проскурівського гетто вшанували пам'ять жертв Голокосту в обласному центрі. Волонтер Хмельницького благодійного фонду «Хесед Беш» Семен Мільман згадує, як його батько зміг втекти з гетто. Було створено 15 вересня 1941 року, і останній розстріл гетто був 30 листопада 1942 року. Це 450 днів кошмару. Тікав батько, дійшов до свого друга, знав про загибель сина. Щось вони там приготували для того, щоб сховати інших членів сім'ї. Він повернувся. А 30 листопада вже було розстріляно гетто. Він прийшов, вже нікого не було. Гетто було знищено, він пішов до румунської зони, так як знав, що румуни в євреїв не стріляють. Дійшов і залишився в живих. Півроку пішло з моменту створення ескізу меморіальної дошки, його погодження і самої роботи вартістю 80 тисяч гривень, розповідає автор ідеї Володимир Карвасарний. Говорить, дошка зроблена з металізованого пластика. Дошка в вигляді такого факела, в якому такий клубок людських облич, які практично згорають в тому факелі війни. Тексти, які пояснюють на двох мовах, що це проскурівське підпілля, роки і колючий дріт, по суті, ось тут було гетто, все було огорожене, люди жили в такому замкнутому території, відділені від іншого населення, охоронялися. Меморіальну дошку встановили на будинку, що по вулиці Вайсера, 15. На цьому місці знаходилось єврейське гетто, а навпроти з лівої сторони розташовувалась охорона гетто. Територія була загороджена, розповідає директор Хмельницького обласного центру «Хесед Бешт» Ігор Ратушний. Тут було біля 12 тисяч людей, 8200 поховано сьогодні в місті Хмельницькому на вулиці сільськогосподарській 5, де поховані ці люди. Але сьогодні є дата, яку ми відмічаємо, це День Холокосту. І тому на цьому місці сьогодні за допомогою міської влади, за кошти міської ради відкривається, була встановлена ця доска, і сьогодні ми її відкриваємо в такий день для того, щоб люди, мешканці міста Хмельницького, пам'ятали, що такі події відбувалися і на теренах Проскурова в 41-му, 42-му році. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.